Щоб закрити дірки в бюджеті, уряд ухвалює кабальні договори з міжнародними фінансовими організаціями. Народний депутат від Луцька Ігор Палиця висловився щодо нового меморандуму із МВФ, який готується підписати кабінет міністрів. На думку нардепа, зобов'язання, які можуть пред'явити, не вигідні для України та економіки, лише для кредиторів. Зокрема, за чинним меморандумом із МВФ Україна зобов'язалася не запроваджувати податкові пільги, не обмежувати зростання тарифів на комунальні послуги, відмовитись від будь-яких кроків у напрямі покращення пенсійного забезпечення. Жоден із депутатів Верховної Ради не підписував цей документ, проте нас фактично зобов'язують в конкретні строки ухвалити законопроєкти, які уряд пообіцяв МВФ. Сьогодні вони готують новий меморандум. Немає сумнівів, що він буде ще більш антиукраїнським ніж зараз, і знову почнеться Процес ламання парламенту для ухвалення законів, вигідних не Україні та нашій економіці, а міжнародним фінансовим кредиторам, треба негайно припинити ганебну практику закритих перемовин з МВФ в парламентсько-президентській республіці. Законодавчий орган повинен грати вирішальну роль в процесі отримання кредитів на вигідних для країни умовах.